Щасливий Борсучок Був звичайний зимовий ранок. Борсучок сидів у своїй хатинці коло віконечка й сумував. Щось ти сьогодні тихий, зауважила його подружка мишка. Щось сталося? Борсучок лишень зітхнув. Учора я був такий щасливий, сказав він, але сьогодні втратив відчуття щастя і навіть не знаю, де б воно могло подітися. На якусь мить мишка замислилася. Що ж, нарешті мовила вона, спробуймо знайти твоє відчуття щастя. У кишені ти вже зазирав? Ет, махнув лапкою борсучок. Нічого ти не розумієш, воно не може бути в кишені. Гаразд, відказала мишка. Тоді пошукаймо тут. І вона зазирнула під диван. Гм, не бачу я тут відчуття щастя. Вона побігла до шафи і давай відчиняти дверцята, чого там тільки не було: і шкарпетки, і светри, і книжки, і ковдри, і навіть павук. Але жодного відчуття щастя. Воно ще вчора було в тебе, зауважила Мишка. То ж не може бути десь далеко. Мишко, мовив Бурсучок, не кажи дурниць. Відчуття щастя не знайдеш, якщо просто зазиратимеш у шафу. Це ж треба таки придумати. Не говори до мене так, образилась Мишка. Я ж просто хотіла допомогти, та не допомогла. Буркнув бурсучок, зовсім не допомогла. Мишці не сподобалось, що бурсучок ось так відмовився від її допомоги. Тож побігла до дверей, а потім на двір. Опинившись у засніженому садку, вона роззирнулася. Сподіваючись, що відчуття щастя ховається десь за деревом чи під кущем, але й там його не знайшла. І тоді їй сяйнула чудова ідея. Спагорба вона чимдуж помчала вниз до міста, де зупинилася перед вітриною крамниці, в якій продавалися різні солодощі і зазирнула всередину. За склом виднілися найрізноманітніші ласощі. І мишка вирішила зайти всередину. За прилавком стояв Кріт і приязно їй усміхався. Чого бажаєте? запитав Кріт. У нас є неймовірно смачні тістечка, лимонний щербет, морозиво з малиною. Звучить дуже апетитно, відповіла мишка. Але мені треба інше. Я дещо шукаю для свого друга борсочка. Шоколад? запитав Кріт. Ванільний пудинг? Не зовсім, сказала Мишка. Я шукаю відчуття щастя. Хм. почухав потилицю Кріт і зазирнув у слойки з цукерками. А який у нього смак? І гадки не маю. Зізналася мишка. А як щодо горіхових спіральок? запитав Кріт. Та ні, це не те, але дякую, чемно відказала мишка. І вона пішла до наступної крамниці, значно більшої за попередню. В ній торгували різним одягом. Доброго дня! привітався за прилавка Бобер. Що шукаєте? Гарненький капелюшок? Е, е, мені б дещо для мого друга, мовила мишка. У мене тут є чудове пальтечко, запропонував Бобер. А мені потрібне відчуття щастя, зізналася вона. Чи продаєте ви його? Відчуття щастя? перепитав Бобер. А який розмір вам потрібен? Ох, і гадки не маю, скрушно зітхнула мишка. А його носитимуть вдома чи на дворі? запитав Бобер. Гадаю, вдома й на дворі, відповіла мишка. Бобер був геть спантеличений. Погляньте, ось пара чудових черевиків, запропонував крамар. Можливо, вони вам підійдуть? Ні, дякую, відмовилася Мишка і пішла до наступної крамниці. То була найбільша крамниця в місті, і в ній продавалося багато речей. Увійшовши, мишка не могла відвести очей від полиць, на яких чого тільки не було. І дивовижні іграшки, і захопливі ігри, і найрізноманітніші подарунки. Саме така крамниця мені й потрібна, вирішила мишка. Гадаю, тут є те, що я шукаю. За прилавка вигулькнув ведмедик. Роликові ковзани, магічні трюки. Моделі літачків, він одразу перейшов до справи. У нас є все, що забажаєте. «Чудово!» – пискнула мишка, усе, що мені потрібно це відчуття щастя для мого друга Борсучка. Ведмедик заходився уважно вивчати весь крам на поличках. Хм -хм. Кажу, це вперше в житті, мовив він. Та, на жаль, нічим не можу вам допомогти. У нас немає відчуття щастя, мені дуже прикро. Мишка зітхнула і вийшла на двір. Вона поглянула на засніжені дахи будинків, на зорі, що розсипалися по небу. Але відчуття щастя ніде не було. І вона поволі вирушила до хатинки борсучка. А коли підійшла до дверей, вони раптом відчинилися. За ними стояв Борсучок, а на його мордочці сяяла щаслива усмішка. Мишка скрушно похитала головою. Я його не знайшла. Мовила вона, ніде немає відчуття щастя, тому не змогла його принести. Тому ти й помилялася, відповів на це бурсучок. Що ти маєш на увазі? запитала мишка. У чому помилялася? Воно тут, сказав борсучок і обійняв мишку. Пробач, що я був таким нечемним. Ходімо до хати, розповіси мені про всі свої пригоди. Друзі зручно вмостилися біля каміна, і мишка розповіла Борсучкові про все, все, що трапилося з неї того дня. Вони весело сміялися і вже не намагалися шукати. Відчуття щастя, адже воно завжди лишалося з ними.